Въезжаю на хорватскую границу. Снимать не буду, потому что будут проверять паспорта. Вот. Уже начал въезжать. Въехала у Хорватию, переехала межу і здимаю як перші хорватські домики. Ось вона, Хорватія, каля межі. Як я і раніше у минулі рази казала, мені вельми подобається Хорватія. Знайшла сестричку моей машинки Leo Matiz. Вот, это Хорватия. Я вирішила заснять. Деревушки в Хорватии. Начались серпантины, горы. Обещала, снимаю море. Это 7 дней город у Хорватии, побережье моря. И пахнет море. И ты, да. Ехала вдоль узбережжя моря у Хорватії. Зараз уже вечір. Їсти хочеться і спати скоро потрібно буде. Остановилась у таким чудовому місці. Тут море, як я обіцяла. Тут на вдоль побережжя є такі домики. Тут и ресторация есть, и апартаменты. Уже взяла номер, поглядела, и там есть ресторация, буду есть. Сегодня суббота, 21 мая, Хорватия. Знаходжусь в Хорватії, як я раніше казала, уже вечір. Моє побережжя, яке я знімала в Низі, там, де я вже помацала морську воду. У Низі знаходиться ресторація, де я сьогодні буду вечеряти. І тут же знаходиться дно, який я сьогодні зняла, где буду отпочивать ночью. Вот такие номер. Тут
койка, диван. Также есть маленькая кухонька, ну если не маленькая, или не добренькая, с холодильником, с плитой, со всеми, что можно уживать у житці, коли тут остальное все. Так само вот хозяева оставили некий вельми цудовный напой. Зараз попробуем. Подобный до вина, да, домашнего. Правда, солодкое, но хай будет. Так, что тут еще некие приспособы для мытья. Так само ванная комната. Вот умывальничек, душик и унитазик. И вот некие еще бутылочки, баночки, да, мытья. Вот такие вельми добренький номер. Все, я тут застаюся і зараз іду їсти. Я обіцяла, це ж на основе сливы и с добавлением разных трав. Это траварится. Все таки вельми смачненьке. Як ви пам'ятаєте, мені завжди тут вона подобалась. Наконец-то я до її добралась. Так само суп, я його вже з'їла. Зараз, звісно, вот такі чудові і всяких животів, які морські. Буду зараз їсти, запивати кроварицей и вином. Ну, еще я говорю, что минералочка есть. Сегодня неделя, раніця. Знаходжусь у Хорватії, у тім же самому готелі, яким я останавливалась. Раніця вирішила прийняти ванною у морі. Зараз зайду. Вчора поплавала вже увечері, і уночі, можна сказати. Зараз ранішні процедури. Добренько, вода холодненькая, но бодрит. Почать буду вандровать по Хорватії. Зараз раніця, неділя, 22 мая. Я раніця сьогодні покупалась, як вже вам показувала. Я попила каву тут в кафе сзади и показываю, что не я одна. Сегодня купаюсь, уже люди вон загорают, купаются, отдыхают. Попила кави і зараз буду збиратися далі вандровать по Хорватії.
здымала гэтых, гэта ферма мідзей, на местной мове это дагния, вельмі цудоўнае названне. Ну, калі прыходзіш і іх спрабуеш іх дзесьці заказаць, чамусьці яны кажуць, што ў іх нема. Хаця вот, воины тут. Это ферма дагнии или мидий. Это прямое доказательство, что они у них есть. Ну, у ресторации чамусьці, мне кажется, что у них нема в наличии. Вот так цікавенько яны их тут разводят. Знаходжусь у Хорватии, у такім цудоўным месцы. Вось гэты мост расположены. И на средине есть такая приспособа, з якой прыгаюць на резинках униз до воды, и потом их утягиваюць ізноў. Бейс джампинг называется. А так вельмі цудоўны погляд. Море, горы, мост, все, что потребно для вандравання вельмі цудоўнага. Тут знаходится. А вову гэта устройство, з якого прыгае униз. Ехала по хорватской дорозе и бачила шмат дрэваў с некими червоненькими ягодками. Остановилась, а гэта черешня. Его вырашила заснять ее, как показать, что для нас созрел. И вельмі смачная. Вельмі цікавая значка, свінка. Я заўжды, калі бачу, яшчэ ёсць напрамак, едзеш каля мора, і гэтая свінка як будто из мора выбегае. Я заўжды жартую і кажу: о, мабыць, гэта морская свінка. Ёсць козлікі, ёсць кароўкі і ёсць свінкі. Это такі асабістая такая пазначка для мяне, над якой я заўжды жартую. Гэта Хорватія. Працягваю свое вандраванне по Хорватии. Вон там на заднем плане город, курортная зона Шибеник. Там я не буду купаться, потому что шмат людей, шмат всего. Здесь побач, где поменьше будет людей. Там я ще раз поспробую залезть в воду и скупаться. А это вот мост, який проходит праз море. Вот эта вот вода, якая внизу видна, это все море. Это все вот это его море. И оно где-то на это рейке. И там я бачу на заднем плане, и тут это мои любимые Дагния. Все ферма с Дагниями находятся. У медовый раз я так само здымала гэты погляд. Ну, тады был другі час, другая пора года. Зараз 22 мая, недели, и 22. Плавающее местечко, иду купаться.
Нарешті я знаходжусь у Хорватії. І знову знайшла місцинку, де можна залізти в воду і поплавати, тому що вже вечір, покуль є можливість, є сонечко, залезу, покористуюсь этой можливістю. Конечно, уже водичка трошечки холоднейшая, тут и я нагрелась, но все равно вельми добренько. Я ще раз купанулась. Сняла такие цудовный номер. Это апартаменты. Еще Хорватия. Кроватки такие. Балкончиков. Тут даже будет ходимо на храм. Вельми цудовний погляд на море. Завтра я тут буду раніше купатися. Тому що ось тут якби ще маленька кухонька, можна тут ще і готувати їжу собі. Також тут є така потаємна комнатка, душовая, унітаз і раковинка. Вельми цудовний номер на сьогодні. А зараз пойду в ресторацию есть. Сняла вам номер у маленьком таком домике. Это местность у Хорватии называется Сулано. Моя соба находится на другом поверхе. Вот большой балкон, який сверху. Это вот та самая цимр, хай будет тирум. Тут вельми добренький такий паркинг, можна поставити свою машинку і пойду по этой дорожці далей у ресторацію. А завтра раніцей, як обіцяла, буду тут плавати. Вельми добренько і зручненько, тому що все побач. Добренькая местинка. Як і обіцяла, прийшла на вечеру і наконец-то я знайшла Дашнію. Ось этой малюску, яких я здимала у морі, яких розводять тут. Це міді. Вот. Сьогодні, наконец-то, я їх знайшла у ресторації. А тут кальмари. І, як завжди, ракія. І місне вино. Зараз буду спробувати. Сьогодні понеділок, 23 мая 2022 року. Как же кататься здесь сегодня ночевала и вчера вечером показывала. Слана. Это Хорватия. Такая водичка цікавая, вельми добренькая, где вельми спокойно, за моря,
як я люблю мелкі. Што вельмі падабалось, спокойно, тихо, нема ни ветра, ни волн, як маленькая деревушка, и тихо, вельмі тихо. Один или два ресторанчика, такие вот апартаменты. Живи, наслаждайся. Это, мабуть, тільки для мене, а хто любить тусовки, значит, не для вас. Именно для меня это вельмі цікаво. Хочеться знову сюди вертатися. Вот я ще один мост у Хорватії, я приїжджаю. И как раз таки, что в минулом было видео, вот Жанна, а такой прыгает с людей. Ой, як він чудовно виглядає. Отакий чудовий здоровий. Хотела завжди показывать у кожнай краіне свае вот гэтыя кранікі. Это хорватский краник. Далей буду у кожнай краіне здымаць свае кранікі.